Василь Іванович, дуже багато хочемо сказати гарних і прекрасних слів. Не то, щоб просто, щоб наш керманич, а просто вже скільки років пропрацювали і один одного вже багато років знаємо. І розуміємо з погляду. І зараз я б до слова запросила нашого керівника двох народних колективів, хорового колективу і просто хорового колективу, ветеран, і керівника квартету, керівника дуету і просто Віктора Петровича Дубика. Василь Іванович, бажаємо вам щастя, достатку, мирного неба, сонця і тепла. В сім'ї лиш злагоди і порядку, щоб ваша доля світлою була.